На цьому фото Матвійко віддано обіймає свого чотирилапого друга. Мама розповідає, до поїздки в корекційний табір для аутистів її син до тварин ставився з пересторогою. Нині ж хлопчик став більш відкритим завдяки різним заняттям та арт-терапії. Табір був дуже змістовний, дуже натхнений для нас. Було дуже-дуже багато всяких різноманітних занять. Ми дуже втомилися, але ми почерпнули дуже багато ідей. Перш за все, багато часу проведено з дітьми, зі своїми друзями. Ми знаходимо своїх друзів. Живемо другий рік поспіль. Ми в нашому загоні ті самі діти, тобто ми вже здружилися, сплочилися. Вони сумують один за одним, і вже закінчивши табір, вони знову ж таки хочуть в табір. Фотовиставка «Діти дощу» – частина своєї держави України – стала заключним етапом великого соціального проєкту. Експозиція об'єднала 40 найцікавіших світлин малечі, яка разом з батьками, педагогами та волонтерами працювала над собою у корекційному таборі в Олександрії. Вже вшосте таку ініціативу реалізовує благодійний фонд взаємодопомоги та захисту дітей з аутизмом «Погляд». З фінансуванням цього разу допомогло обласне управління у справах молоді й спорту. Проєкт у підтримку діток переміг у конкурсі та отримав 16 тисяч гривень. Наразі до проєкту ми долучили дуже багато людей, які на благодійних засадах допомогли нам, наприклад, навіть там влаштування тієї виставки, ж там чи довозу там проєкті там якихось матеріалів, там якимось благодійним чином допомогли. Люди є взагалі не причетні до тієї справи, але вони нам допомагали. І якби дуже багато людей, які почали цікавитись. Знову ж таки, це перший проєкт, який ми виграли взагалі протягом 6 років, і нам допомогли коштами, ми могли там закупити дещо на наш табір, якби, багато оточуючих, які нам почали допомагати і чути нас. Волонтери стверджують, суспільство нарешті почало лояльно ставитись до таких діток і розуміти, що аутисти – це люди, які просто сприймають світ інакше, але вони також мають право на реалізацію. Більше того, мають надзвичайний потенціал розкрити свої таланти. Проте нині людям досі бракує поінформованості, додають батьки. Багато хто запізно дізнається про такі особливості діток. Люди не знають, що таке аутизм. Я от можу навести конкретний приклад на собі. Нашій дитині буде 6 років у жовтні. 2,5 роки назад ми дізналися, що в нього аутизм. До цього ми були в величезної кількості лікарів. Ми ходили з кабінету в кабінет. Ми знали, що він якийсь не такий. Але нам казали, нічого страшного, почекайте, розговориться. Він до 4 років не говорив взагалі. Всі заспокоювали, все добре, нічого страшного. Якби я в той час знала ту інформацію, яку я знаю зараз, про аутизм, про його прояви, про його перебіг, про можливості роботи, корекції, можливо, воно все було по-другому. На жаль, зізнаються волонтери, чимало батьків також соромляться аутизму у своїх дітях і замість того, щоб працювати з малечою, просто ізольовують її від зовнішнього світу. Деякі батьки так і не наважилися дати згоду на розміщення фотосвітлин своїх діток на виставці. Побачити експозицію і познайомитися ближче з дивовижним світом таких дітей рівняни зможуть у Златоплазі. Триватиме виставка до 20 серпня. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.